Бабин Яр. Епіцентр лиха. Шоа у перекладі з івриту – єврейська катастрофа. Хвиля розстрілів євреїв насувалася від Львова, Луцька, Бердичева, Житомира. Людей позбавляли життя лише за приналежність до єврейської нації. Таку собі расову гігієну вигадали ідеологи Третього Рейху. 31 липня 1941 року рейхсмаршал Герінг надіслав шефу Головного управління імперської безпеки Групенфюреру СС Гейдріху наказ представити комплекс заходів щодо остаточного вирішення єврейського питання, яким передбачалося повне винищення євреїв. Для цього було сформовано численні Айнзацгрупи. 19 вересня о півдні війська 6-ї німецької армії увійшли до Києва, а вже наступного дня у Бабиному Яру розстрілювали військовополонених. Під час наради 26 вересня окупанти визначили, що найбільш прийнятною місциною для масових розстрілів єврейського населення Києва є Бабин Яр, довжина якого перевищувала 2,5 кілометри. Його глибина, що сягала від 10 до 50 метрів, дозволяла розмістити тисячі трупів. Іван Янович, який мешкав на вулиці Бабин Яр, 15 листопада 1943 року свідчив. «Особисто я не бачив розстрілів. Охорона не пускала. Однак чув крики людей та автоматні постріли. Тож з 20 вересня щодня німці розстрілювали сотні людей».